Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9 каналі «Час прогнозу погоди» з вами синоптики. Час познайомитись поближче з характером п'ятниці, 26 лютого. У Дніпрі день почнеться із густого туману. Я вже набрид вам порадами про особливу пильність на дорогах, але нічого не поробиш. Такий я зануда. Зате ціліше будете. Температура повітря 0 плюс 5. До ночі проти суботи тримається високий атмосферний тиск, висока вологість і тихесенький вітерець. Опади, якщо і будуть, то це лише ранній дощик. На 8 ранку він уже вщухне. На півдні регіону відлига від 1 до 5 градусів тепла. Дуже висока вологість – 98-100%. Мінлива хмарність і невеликий дощ у проміжку від 8 ранку до 2 дня. Марганець і Нікополь – це я все вам розповідав. Жовті води і Кривий Ріг – у ваших краях на обід подадуть сонце. Ні, не так. Сонце! Воно поборе мінливу хмарність і пануватиме на небі всю другу половину дня. Температура повітря 1,5 вище нуля. Опадів і вітру немає. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Дуже туманно, дуже волого, дуже уважно і обережно. Це я змішав погодні фактори і свої поради для мешканців. Сміливості західного вітру вистачить хіба на пориви до 6 метрів за секунду, тож розігнати хмари він не у силах. Температура повітря мінус 1, плюс 4. 26 лютого – день ангела Зої та Фотинії. Але не ламайте голову, кого вітати. Грецьке ім'я Фотінія у слов'ян зустрічається доволі часто, бо перекладається воно як «світла, сяюча, промениста». Отже, це Світлана. І вам точно є кого привітати з іменинами. За народними прикметами, чим холодніше цього дня, більш спекотнішим і сухим буде літо. Народна приказка про цей день говорила: «Лютий додає до весни охоти, але взувай ще добрі чоботи». На сьогодні я все розповів, тож прощаюсь до завтра. Побачимось о цій же порі, як завжди, на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!